Вони не святі люди. Така ви, що святі. Але вони в чомусь набагато. Наш народ дуже не любить тих, хто вискочок. От вони готові там, не знаю. Тому що ті вискочки мішають їм жити. От ти побачив вискочку, от. Мені завжди казали, та чого ти постійно, коли я працював в експресі, зі мною ніхто говорити вже потім не хотів. Ти вискочка, ти там, якщо б ми знали, ми б тебе придушили, ще, коли ти прийшов там на фірму. Тому що мені завжди треба було більше, чим іншим. Будьте вискочкою. Хочеш цього досягнути, маєш бути вискочкою. Хочеш бути темною масою посередністю, значить, і ще одне. Слова Махатми Ганді, запам'ятайте собі, шановне панство. Спочатку тебе ігнорують. Потім над тобою насміхаються. Потім з тобою борються. А далі ти перемагаєш. Спочатку. Шикарно. Отже, якщо з вами над вами почали насміхатися, супер. Це вже ви на другій стадії. Гірше, коли вас не замітили. Як казала теж, це вроді Капцова в своєму тренінгу говорила, що з якимось політиком говорила, а він каже, що там про тебе тільки не гонять. А він каже, та добре, що щось про мене говорять. Зараз увага, це є синонім грошей. Ми живемо в вік дефіциту уваги. Я це ще знав, Бог зна коли, ще років 10 назад. Дивіться, самі багаті люди хто? Шоумени і політики. Тобто це фактично спортсмени, це шоу. Це ті, хто зуміли захопити увагу і втримати її. Так от, вже давно не інформаційний вік. Що таке інформаційний вік? Це коли той, хто мав інформацію, мав якусь перевагу. Так ви всі маєте інформацію, господи, заходиш в Google, та й люба інформація. Заходиш в YouTube, і люба інформація. Так от, зараз ті, хто зуміли захопити увагу, але мало захопити, мало заробити, треба зберегти і примножити. Для того вам треба майданчики. І ви маєте бути не тільки фахівцем в туризмі, ви маєте бути ще й трошки блогером. Ви маєте бути трошки копірайтером. Ви маєте бути трохи відеооператором. Ви маєте бути трохи, а сильно маркетологом. Бо як колись я вчився в Миколи Латанського, він вчився в Америці, він завжди проводив ті методики, так само як Іван Зембіцький. Він казав, от чим ви займаєтесь? Казав Коля Латанський. Ми там казали тим-то. Він каже, ви не праві. І я був не правий. Мене в Америці навчили по-другому. Знаєте правильно, чим ви займаєтеся? Я займаюся маркетинговим бізнесом. Я працюю в бізнесі маркетингу і продаю такий-то продукт. Чуєте? Ви не в туризмі. Ви займаєтеся маркетинговим бізнесом. Що таке маркетинг взагалі?